У кургані може бути кераміка, зброя або й золоті пектералі, каже старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток Хмельницького науково-методичного центру культури та мистецтва Сергій Маєрчак. Давньогрецькі роботи, які потрапляли сюди з Північного Причорномор'я, йшли на обмін до місцевої людності лісостепової частини України, от зараз, де ми знаходимося. Вожді любили носити ці вироби грецьких майстрів. Курган досить великий, це свідчить про його певну елітарність. Тобто тут похований, очевидно, був якийсь, якщо не найголовніший вождь там місцевої людності, то людина досить з високим соціальним статусом, і інколи ставили речі дорогі оцих давньогрецьких майстрів, які робили із золота, і срібла. Частково розкопаний курган розміром 40 на 40 метрів всього за 50 метрів від дороги, каже член Міжнародної організації з охорони пам'яток та історичних місць Сергій Шпаковський. Ми склали акт, зробили фотофіксацію грабіжницьких ям і оцих далі, що вони робили за допомогою шурфів, ось, і повідомили орган охорони культурної спадщини, управління культури облдержадміністрації. Мені дивно, чому правоохоронні органи до цих пір сплять і не звертають на такі речі уваги. У 2017-2018 роках пам'ятникоохоронці двічі зверталися до поліції з повідомленням про незаконні розкопки, каже Сергій Шпаковський. Ми зверталися в попередні роки, у 2017-му, у 2018 році ми зверталися за подібні грабування на кургані біля Меджибожа, ставниці і на пам'ятці археології біля грабіжницького шурфу Соколівка, Ярмолинецький район. На жаль, відповіді з правоохоронних органів від нас не надходило нам. Ми також звернулися до поліції з проханням прокоментувати ситуацію щодо незаконних розкопок. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега порадила звернутися із офіційним запитом. Ми направили письмовий запит до відомства. Адвокат Олесь Савінський каже, незаконні розкопки можуть підпадати під дві статті Кримінального кодексу України. За незаконне проведення розкопок передбачена відповідальність, зокрема, стаття 298 Кримінального кодексу. При цьому такі розкопки, така відповідальність настає за проведення незаконних розкопок на території об'єктів архітектурної спадщини або культурної спадщини. Тому для того, щоб така відповідальність настала, відповідно, дана територія має бути віднесена до таких об'єктів і зареєстрована відповідно до чинного законодавства. Особа, яка проводить незаконні розкопки на території захоронень, маючи намір достатись до якихось об'єктів, які вона хоче знайти, відповідно, вчиняє незаконні дії і щодо місць поховань. Відповідальність за наругу над могилою передбачена статтею 297 Кримінального кодексу України. Обидві статті передбачають покарання від штрафу до 12 років позбавлення волі. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.